те, що там був короткий коментар Володимира Зеленського, неофіційний, там говорили про теоретичну зустріч з Володимиром Путіним, так, в Давосі його там на виході зловили також журналісти, і він сказав, що про теоретичний обмін, так, і в останньому обміні не було саме тих людей, які були ув'язнені на Кримському півострові, так званих бранців кримських. Чи щось вам відомо про це? Значить, відомо було те, що в тому числі і по кримських татарах українська сторона порушувала питання ще в рамках другої хвилі обміну. Були великі надії, що у Кремлі все-таки, не хочу сказати слово змилостивляться, але підуть на контакт. І на зустріч, так, і в тому числі деякі з кримських татар будуть звільнені. Насправді Путін у цій другій хвилі підійшов дуже меркантильно до цього процесу, і є великі сподівання, зараз величезні зусилля приділяються з боку самого президента і офісу президента для того, щоб третій етап обміну дійсно пройшов за формулою всіх на всіх і включав як повернення наших ув'язнених з Ордлу, так і з території Росії, де основну масу становлять все-таки бранці з Кримського півострова. І в мене є оптимістичні сподівання. Я по часу ясно, що ніяких термінів називати не буду, їх просто фізично ще ніхто не назве. Переговори тривають, але є оптимістичні сподівання, що все-таки в рамках третього обміну ми там побачимо дуже багато кримських татар. І я хочу спростувати тезу, яку я деколи чую в засобах масової інформації, що, знаєте, у нас обмінний фонд вже виснажений, вже нема кого пропонувати, а в Росії, значить, він настільки великий, що всіх не обміняють. Зараз проводяться зусилля не на тому, щоб мірятися в кого більше, а на тому, щоб реалізувати формулу, яка виписана у Мінських угодах. Формула всіх на всіх. І на цьому якраз робиться акцент. В чому я бачу величезну проблему? Я бачу в тому, що в Кремлі це продовжують використовувати як політичний товар, як товар для торгів, і затримання, несанкціоновані затримання, несправедливі і, давайте говорити відверто, такі політичні затримання можуть продовжуватися з боку ФСБ і російських спецслужб, на жаль. І якихось дієвих інструментів, які може Україна реалізувати, щоб цього не сталося, на жаль, зараз фактично немає.